хочеш миру, готуйся до війни. Що робити в разі воєнних дій на території нашої області, протягом 2 тижнів будуть пояснювати тернополянам. Про перший день навчання далі Олена Юрик. Підготуватись до можливих воєнних дій зголосили 60 тернополян, із них 6 жінок. Такі курси, розповідає директор школи до призовної підготовки, організували вперше. Що робити у тій чи іншій критичній ситуації, навчатимуть протягом 2 тижнів. Ми взяли 4 напрямки: вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка і основи цивільного захисту. За програмою вивчення захисту вітчизни для середніх шкіл. Охочих підготуватись до можливої війни поділили на 2 групи. У перший навчальний день для одних викладали вогневу підготовку, для інших – тактичну. Бажання навчатись, розповідає директор школи до призовної підготовки, виявили керівники установ, працівники ЖЕКів, а також міської ради та облдержадміністрації. Нас хочуть навчити, щоб ми, скажімо так, при якійсь потребі ми не панікували, а чітко знали, що ми маємо робити, як ми маємо робити, щоб наші діти були злагоджені. Ну, на даний момент в плані захисту Тернополя, в зв'язку з чим нас тоді зібрали, тут більше стратегічні і тактичні питання. Зелене поняття зброї я вже маю. Підготовку будуть здійснювати на базі військової кафедри ТНЕУ, медичного університету та школи до призовної підготовки. Викладачів також залучали звідти. Тернополяни розповідають, такі курси сьогодні особливо важливі. Думаю, що до цього не байдуже має лишатися кожен, особливо чоловіки і жінки зараз в теперішній час. Щоб знали, що ми нікого не боїмося, що ми себе самі зможемо захистити. Свої знання на практиці учні надіються все ж не застосовувати. Але кажуть, якщо хочуть миру, то повинні бути готовими і до війни.